вони. І от твоя остановка. З рекламою куриці Зері і рибу Марію. Уходиш, наступає в лужу, гравірує круги. Один, два, три, чотири. Ти піднімаєшся вверх, дерев'яна вкрапана в уші, з обдавленими кнопками в количестві 8. І ще на останній етаж. От ти й вдома. На часах 7:30. Вешаєш шапку на оленьи рога, потягивая сведенные спиной ноги. Вспоминаешь маршрут, по которому ехал? 8-й, который всегда доводит до дома. Ради процесса, ради вечности, ради тревоги о том, что доедешь домой.